І поки російські ракети знищують українські міста та вбивають цивільних, Олаф Шольц не втомлюється демонструвати дипломатичну еквілібристику у питанні надання Таурусів Україні. Аргументи, чому ні, змінювалися вже кілька разів. І ось, нарешті, останній кульбіт від Шольца. Ракети можуть і до Москви долетіти. Та чомусь німецький політикум ставиться скептично до пояснень свого канцлера. Що в його риториці здається сумнівним, з'ясовувала Тетяна Логунова. І знову Тауруси. Канцлер Німеччини, який раніше неохоче пояснював своє небажання передавати Україні далекобійні крилаті ракети, змінив тактику. І тепер за першої ліпшої нагоди детально розповідає, чому ні. Причин щоразу більше. Так, наприклад, на зустрічі з жителями Дрездена Шольц озвучив нову. Мовляв, боїться, що ракети полетять на Москву. Зброя, дальність якої 500 кілометрів, у разі неправильного використання – може вразити конкретну ціль десь у Москві. Тому рішення про передачу таких ракет не можна ухвалювати мимохідь, підбадьорюючи себе гаслами. Щоб уникнути помилок, Берліну довелося б відправити разом з Таурусами і військовиків, які вміють наводити ракети. А це, каже Шольц, поки що табу. Скажу із усією дипломатичною абстрактністю. Інші країни теж зробили все, аби знати, куди саме полетять їхні ракети. У нашому випадку це означало б, що ми беремо участь у процесі. Я вважаю це неможливим, тому для рішення про передачу ракет наразі немає підстав. Пояснення Шольца вже розкритикували і німецькі політики, і військові експерти. Мовляв, навіщо відправляти в Україну німецьких військовослужбовців? Невже не можна навчити українських фахівців? Так само, як це зробили в Південній Кореї, яка має в арсеналі німецькі крилаті ракети. Німецькі солдати не потрібні на українській землі для обслуговування Таурусів. Твердження канцлера неправдиві. Маленьке питання. Якщо це правда, що Таурус поставили Південній Кореї, їх там також повинні програмувати німецькі солдати? Якщо ні, то чому в Україні не можна обійтися без німецької присутності? А якщо так, то чи давав Бундестаг мандат на відправку солдатів до Південної Кореї? Через ракети Шольц навіть розсварився із британцями. Пояснюючи відмову надавати Україні Тауруси, він натякнув. Британці, які передали ЗСУ свої Storm Shadow, чи то самі програмують цілі, чи навіть відрядили для цього в Україну персонал. Велика Британія вже спростувала слова Шольца. У Міноборони країни заявили, за використання британських крилатих ракет повністю відповідають Збройні сили України. Тим часом американські ЗМІ повідомляють, офіційний Лондон тисне на Берлін і намагається не публічно переконати уряд Олафа Шольца змінити свою позицію щодо Таурусів. Або хоча б погодитися на таку схему. Тауруси німці віддають британцям, а ті передають Україні більше власних ракет Storm Shadow. Тетяна Логунович, Слав Фролов, подробиці, Німецьке бюро телеканалу «Інтермарафон», єдині новини.